приклади. Поки старійшина Волохів гаявся в княжому дворі, Ждан Будимирович кинув усю решту молодшої дружини до Ольжиного двору. Аж ген за північ, коли пожежа стихла і зарево згасло, змогла тільки трохи заспокоїтися Христя і лягла спати. Досить Іванові Івановичу якимось своїм способом підкосити з боку лівою ногою супротивника, як той враз гепається на землю. Вже сонце низенько, вже вечір близенько, чом ти не виходиш, ти моє серденько? Чи ти мене судиш, чи ти мене гудиш, чи з мене смієшся? Серпанок розсипається на дивну райдугу, обрамлює цю дивовижу, ясно-фіолетовий майже круглий абрис.